Шановні колеги, під час підготовки монографії про Львівську історичну школу довелося переглянути дуже багато оцінок історіографічних цього так направду найбільш важливого явища в українській історіографії. Ну, йдеться про явище схоларне передусім. І, власне, довелося зіткнутися із дуже багатьма стереотипами, які я об'єднав у три групи. Перша група стереотипів, вона, власне, дотичить питання кількісного складу Львівської історичної школи. Ще за життя Грушевського, і сам Грушевський у своїй автобіографії писав про те, кого він вважає своїм учнем. Це були різні списки від 10 до 15 осіб, ну і більш-менш вони в тій самій кількості переповідалися і значить, переходили із одного тексту в інший. Після смерті Грушевського, бажаючи власне, показати велич його не тільки як історика, але як і організатора науки, що було правдивим, в перших дописах і у перших некрологах почали з'являтися вже ніби більші комплектні списки львівських учнів Грушевського. І тут, власне, найбільше до міфологізації цієї проблеми доклалися самі учні Грушевського. Зокрема, Кріпякевич в одній із перших книжок, присвячених Грушевському, написав про те, що за 20 років свого професорства у Львові Михайло Грушевський дочекався вже мало не сотні своїх учнів. Ясна річ, що шкіл лідерського типу з кількістю сотні людей просто не буває апріорі, і їх власне, не може бути. Тут причиною цього стала власне, помилка методологічна, яка апелювала до того, що учні Грушевського в сенсі студенти автоматично зараховувалися до учнів Грушевського в сенсі представників його школи. Ясна річ, що не всі студенти, які вчилися в Грушевського, стали вченими і, ну, і власне, його учнями. І цей власне клопіт без жодної верифікації надалі перебідався в діаспорній історіографії, де також бажаючи героїзувати Грушевського, теза про сотні учнів Грушевського переходила із праці в працю. Тобто про учнів Грушевського як власне представників його школи. Сучасна українська історіографія ще більше клопоту внесла тут і стало модним взагалі тих нещасних українських істориків, яким довелося жити в один час з Михайлом Грушевським, зараховувати також до представників його львівської школи. Наприклад, у дисертації Мєрнікова знаходимо в додатках список представників львівської історичної школи, де він зараховує до представників львівської школи Липинського, Миколу Василенка, однолітка Грушевського. І на якій підставі не зрозуміло, Наталю Полонську-Василенку. Яким чином вони могли бути представниками львівської школи, автор цього не пояснює. В інших дослідженнях зустрічаємо, ну, направду, такі дивні конфігурації. Зокрема, Володимир Гнатюк, наш філарет Колеса, Михайло Возняк і навіть Кирило Студинський. На якій підставі теж Кирило Студинський, який був колегою Грушевського у Львівському університеті. Вони в один час працювали. Отже, постає питання методологічне, кого ж можемо зарахувати до представників Львівської історичної школи. Тут є, на мою думку, проблема критеріїв. Причому я їх так собі поділяю на критерії формальні і неформальні. Формальні критерії це мало бути учеництво в прямому сенсі слова. Тобто учнями Грушевського, представниками школи мали бути люди, які були на його лекціях, відвідували його лекції і насамперед науковий семінар. Раз. По-друге, це мали бути люди, які в його науковому семінарі підготували семінарійну працю, відшліфовували її до якості публікаторської і потрафили принаймні опублікувати хоча б одну працю. Тут такий критерій простий, може пояснюється тим, що більшість учнів Грушевського походили із Галицької провінції, не маючи можливості заробляти у Львові, тому що не було вищих навчальних закладів, вони мусили контактувати з учителем листовно, і дуже мало з них змогло, власне, опублікувати хоча б одну наукову працю. Потім ці учні мали також
співпрацювати із інституціями, які очолював Грушевський, зокрема Наукове товариство Шевченка або Українське наукове товариство у Києві. Неформальний критерій наче полягає в тому, що учні Грушевського мали би визнавати себе його учнями раз і представниками Львівської школи два. Я тут пропоную до обговорення таке узагальнення, що до представників Львівської наукової школи Грушевського можна зарахувати тих його учнів, які працювали в науковому семінарі вченого і на його приватісіма, це були такі приватні заняття в оселі Грушевського, отримали від нього тему наукової праці, результати якої обговорювали як на науковому семінарі, так і на засіданнях секції та комісії НТШ, і врешті підготовлене дослідження оприлюднювали на сторінках редагованих ним періодичних видань. Це записки НТШ, літературно-науковий висник, записки ОНТ, Україна і так далі. Також молоді дослідники мали визнавати свою приналежність до ближчого кола співробітників Грушевського, тобто мала бути так звана схоларна саморефлексія. Згідно цього критерію, який я пропоную, до Львівської школи я зараховую 22 особи. Не буду їх перераховувати, бо щоб не зануджувати. Більшість з них згадується як учні Грушевського, але є теж такі, про яких ніколи не згадується, як про його учнів. Зокрема, вдалося встановити, що серед представників Львівської історичної школи була навіть одна жінка. Це була Меланія Бордун. Збереглося листування її, яке відклалося в фонді Грушевського, 1235, відому грушевськознавцям, де, власне, вона листується з Грушевським, консультується з приводу підготовки друком своєї семінарійної праці. І по отриманні відповідних консультацій ця праця з'явилася друком. І, власне, вже на початку цієї праці авторка повідомляє, що дякує Грушевському за те, що ця праця вийшла і що ця праця підготовлена у його науковому семінарі. Це один із перших таких стереотипів. Другий, не менш такий укорінений стереотип, апелює до структурної особливості Львівської історичної школи. Питання і ціла проблема полягає тут в тому, що в українській традиції витворився такий погляд, теж, на мою думку, невірний, про те, що інституційною підвалом Львівської історичної школи були секції та комісії наукового товариства Шевченка, тобто інституції громадської, культурної. Теж це є дуже дивно. Одразу чому? Тому що, як правило, школи наукові постають на підставі наукового семінару. Це і, власне, наукова лабораторія школи. І так би ніби виглядало, що з цієї класики історіографічної виламується школа Грушевського. Не так це є. Цей, власне, стереотип також повстав, дякуючи в лапках, учня Михайла Грушевського, зокрема, Іван Кріпякєвич, який належав до молодшої гілки школи Грушевського на початку 20-го століття, коли, власне, Грушевський був затягнутий в цей хронічний польсько-український конфлікт на Львівському університеті, писав про те, що справжнього наукового семінару Михайлу Грушевському не дозволено. Заглибившись у цю проблему, вдалося встановити те, що не було такого, що не дозволено Грушевському науковому семінару. Він не мав права мати науковий семінар класичний. Чому? Тому що науковий семінар був довкола основних кафедр. Це була кафедра австрійської історії, це була кафедра всесвітньої історії. Кафедра австрійської історії очолював Шараневич, і він мав науковий семінар. Кафедру всесвітньої історії в різні часи очолювали різні люди. Це був Фінкель, це був Дембінський, так, скільки я це пам'ятаю. А кафедра Грушевського була кафедрою додатковою, і це навіть було відображено в її титулі. Це була друга кафедра всесвітньої історії з узгляденням історії Східної Європи і українською викладовою мовою. Тобто кафедра була створена ad personam під Грушевського як результат польсько-українського порозуміння. Тому, формально будучи другою кафедрою всесвітньої історії, він не міг претендувати на жоден науковий семінар. Залишилися листи Грушевського до Барвінського, до польських вчених, де він, показуючи свій такий характер бойовий, намагався через голову Ради філософського факультету пробити заснування наукового семінару у Відні. Але Барвінський його відмовив, Грушевський цього, на щастя, не робив. І вийшли з тої ситуації так, як це було класично. Тобто Грушевському було дано право своїх обов'язкових годин утворити так званий історичний семінар
приватного характеру, який за тогочасною традицією називався історичні вправи. Такі історичні вправи певний час вів Фінкель, скільки я знаю, поки не отримав кафедру і так далі. Такі історичні вправи вели, ну, вправи загалом, бо були історичні вправи, були філологічні вправи, ті професори, які не мали можливості мати власний науковий семінар. І що є цікаво, через рік після того, як Грушевський впровадив цей свій науковий семінар у вигляді історичних прав, він подав на розгляд Ради філософського факультету, на якому працював, подання про те, щоб Відень дозволив утворити все-таки класичний науковий семінар. Клопіт, власне, був в тому, що науковий семінар – це була інституція, на яку виділялися кошти. В чому, власне, був клопіт? В тому, що Відень мав дати додаткові кошти, бо це була бібліотека – раз, це було окреме приміщення – два, це було фінансування роботи, значить, керівника семінару – три, і також маленькі стипендії для найкращих студентів, які, власне, працювали в цьому науковому семінарі. І що цікаво, що польські професори одностайно підтримали Грушевського. Чим, власне, керувався Відень, коли не дав цього науковому семінару, невідомо, тому що в фондах Львівського університету немає цих документів. На жаль, до Відня не вдалося поїхати з тим, щоб підняти документацію архівів з Відня. Але факт залишається фактом. Польські колеги цілком пішли Грушевському на зустріч і підтримали його у його бажанні мати класичний науковий семінар. Власне, науковий семінар Грушевського і був першою інституційною підваленою Львівської історичної школи. Всі учні Грушевського пройшли через науковий семінар, всі писали семінарні праці, найкращі з них, власне, були друковані в записках НТШ, і це дозволяє говорити, і це, власне, нам дозволяє вирівняти оцей баланс структурної школи. Тобто, перша ступінь – це і науковий семінар Львівського університету, так як це було в класичних школах, і друга ступінь – це, власне, наукове товариство Шевченка. Якщо брати школу Львівське, теж була подібна ситуація, так, кафедра в університеті – це перша ступінь інституція, і товариство історичне у Львові – це була друга ступінь. Сучасна історіографія і тут наробила дуже багато прикрощів. Такий знавець, скажімо, проблематики, як Ярослав Дашкевич, в одній із своїх статей пише, що настільки прикрими були взаємини Грушевського із польськими колегами, що він був змушений свої виклади переносити із стін університету в стіни наукового товариства Шевченка. Що просто є абсурдним, тому що студентами були Грушевського не тільки українці, але й поляки і так далі, і так далі. Євреїв дуже багато було записано на його заняття, на його лекції. Ну і було би абсурдно, якщо би предмет, який записаний, визначена викладова зала і так далі, і так далі, і так далі, він би просто переносив до, фактично, громадської інституції. Ніде ж, жодні джерела цього не доводять, але надалі панує такий стереотип. І третя група стереотипів, вона стосується комунікативної природи Львівської історичної школи, психологічного клімату Львівської історичної школи. Тут теж склалася певна така парадоксальна ситуація. Одні пишуть, що типово Грушевський був авторитарним, мордував тих учнів і їх визискував як тільки міг. Постав цей міф на фоні тих прикрих взаємин, які в нього були старшими галичанами, Олександр Бравінський і Народовці. А з іншого боку пишуть про те, що він був демократом, неймовірним і так далі, і так далі. Причому ні одні, ні другі не хочуть розглядати в генезі проблему. Проблема полягала в тому, що школа існувала в активній фазі 20 років. Ясна річ, що приїхавши до Львова і маючи тільки 28 років, до Грушевський по одному ставився до старших учнів, правда, які були від нього всього на кілька років молодше. Юрій Кміт, найстарший представник, скажімо, Львівської історичної школи, був молодшим від Грушевського тільки на 6 років. Ясна річ, що через 20 років то мала би все-таки відбутися якась певна еволюція в тих практиках психологічних. Ніхто цього теж чомусь не
розглядає, але теж тут є певний клопіт. І тут навіть теж українська історіографія сучасна змогла наробити ще більше клопотів, які, власне, породили додаткові стереотипи. Зокрема, я навіть знайшов таке твердження про те, що Грушевський був хабарником, якому його учні давали хабарі. Ну, хто знає хоч трішки проблему, той знає про те, що в тогочасній освітній системі і в освітньому просторі того часу взагалі тема хабаря не звучала ніяк. Просто не було сенсу платити гроші, бо освіта була платною, це були разові явища, це була елітна річ. І давати хабар – питання просто за що, так? І з якого приводу це все робити. Теж є такий погляд стереотипний. Жодні взагалі джерела цього не підтверджують. Генеза цього стереотипу полягає в тому, що під час конфлікту 13-го року були закиди про те, що Грушевський на власну руку розпоряджається фінансами товариства, фінансуючи ті проекти наукові, які йому є симпатичні, і не дуже радячись із своїми колегами. Але як бачимо, це власне дійшло аж до такого стереотипу. Ті, що знають теж власне проблему, то ті би знали, що учні Грушевського настільки були бідні, що постійно в своїх листах, якщо взяти їхнє листування з учителем, це суцільний вий про те, що ми бідні, не маємо що їсти, їмо раз на день, їмо аби як, я мушу виїхати до мами на село трохи там підгодуватися, або просто вмираю вже, і так далі, і так далі, і так далі. Вони дуже часто зличили гроші в НТШ, і, власне, Грушевський, як голова НТШ, давав можливість ці гроші оперативно нараховувати. І більшість з них зличилися в самого Грушевського. Причому нерідко просто навіть і не віддавали ці гроші, тому що не мали за що віддати. І так Грушевський називав, що це гроші, які просто пропали назавжди. І тут бачимо з іншого боку таке твердження про те, що Грушевський хабарник. На жаль, часу небагато, щоб про інші стереотипи говорити. Можливо, будемо це говорити під час дискусії. Дякую за увагу.